Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Сьогодні у нашій студії гості, котрим вкрай важливо, аби ви їх почули і допомогли. Про Павлика Мотичку із села Синевирще на Міжгірщині, у якого виявили діагноз спинно-м'язова атрофія і котрий потребує дороговартісного лікування, я переконана, знають чимало закарпатців. Протягом року батьки хлопчика разом з волонтерами збирають гроші у всьому світі для того, аби Павлик одужав. Сьогодні він разом із своєю мамою у нашій студії. Вітаю вас, пані Марія, у нашій студії. Привіт, Павлику. Я, направду, дуже рада з тобою познайомитися і дуже рада, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Пані Марія, я розумію, що як вам важко говорити про хворобу вашого сина, але я переконана, що тисячі наших глядачів сьогодні вас почують і не залишаться осторонь вашої біди. Для початку розкажіть, будь ласка, що ж це за захворювання спинально-м'язова атрофія, яке виявили у вашого сина? Це ген, який не працює у Павлика. На жаль, дітки з таким діагнозом не доживають до 2 років. І це генетична хвороба, яка передається по генетиці. Коли ви почали помічати, що з Павликом щось не так? Ми почали помічати в 4 місяці, хоча ми їздили до лікарів і в місяць, і в 3 місяці, і потім вже були в 4. Лікарі казали, що немає нічого страшного, тож, наприклад, коли ми були в 4, то лікарі ще казали, що все добре. Потім ми пішли у 5 місяців, врач каже, в 6 місяців вже ми пішли, каже, дітки сидять і пізніше, тому що у Павлику 4 місяці він лежав, перевертався із спинки на животик, голівку піднімав, як лежав на животику, а потім він цього просто перестав робити. І ми звернулися до лікарів, лікарі кажуть... Куди ви зверталися до лікарів? Ми звернулися до лікарів, до невропатологів у Мукачево. Спочатку нас не хотіли класти в лікарню, так як коронавірус. Ми самі якось здавали ці аналізи, ходили на генетику, звернулися до генетика, тому що нас не ставили в лікарню лежати. Казали, що дітки сидять і пізніше, і 8 місяців. Але я бачила того, що дитина в 4 місяці абсолютно здорова, і нервова система показувала, а потім так немає. Немає. Окрім лікарів з Мукачева, ще якісь лікарі бачили Павлика? Куди ви ще зверталися? Так, потім ми звернулися в Ужгород, і з Ужгорода до нас вже здали ми на генетику аналіз в Києві. І потім вже, коли прийшло підтвердження генетичного аналізу, це вже Павликові було майже рік. Дуже довго ми не могли ці аналізи дати, так як через цей коронавірус. І дуже багато часу втратили. Потім вже почали звертатися до київських лікарів. Хворі дітки на спинально-м'язову атрофію вже 3 роки мають шанс на одужання завдяки лікам, які розробили у Сполучених Штатах Америки. Це укол вартістю $2 мільйони, який потрібно дитині ввести, поки їй не виповниться 2 роки. Якщо я не помиляюся, у Павлика було день народження 5 вересня, і йому вже є 2 роки. То як бути далі? Так, спочатку, коли ми дізналися про діагноз, то де ми не звертались до лікарів, то де не читали, всюди писали, що потрібен укол до 2 років. Але потім ми почали звертатись до лікарів за кордоном. Тобто ми їздили з Павликом навіть в Будапешт. Там ставлять критерії, що укол не потрібен до 2 років. Укол потрібен якнайшвидше. Тому що сам укол, він відновляє весь цей ген, який білок, який не вистачає у Павлика. І чим найшвидше його вколоти, тим краще для дитини. І так як Павлику вже було 2 роки, ми вже думали, що, що ми вже не встигли. Але є клініки, які колять, то там дивлять по критерії вазі. Наприклад, Павлик зараз важить 11800. Давай, саменький буде. 11800, а в Будапешті колять до 13,5 кг. Також є клініки, які колять взагалі до 12 кг. Але укол потрібно якнайшвидше. Якісь ліки для підтримки його здоров'я ви приймаєте зараз? Так, зараз ми приймаємо.
Ну, що таке? Давай там будеш на тьоті дивити. Зараз ми приймаємо сиропчик Резді-план, який не дає хворобі прогресувати. Тобто, Павлик, наприклад, він, коли ми замітили хворобу, він взагалі головку, можна сказати, не тримав. Він сидів, ми його ну, він і зараз погано сидить, але вже коли він почав пити цей сиропчик, його м'язи почали кріпнути, так скажемо. Він почав більш такий активний. Вже потім ми почали ходити на реабілітацію з ним. Його нервова система, він почав такий бути більш кріпкий, не такий, як він, коли ми помітили його стан, який він, то він був такий, як ну, розслаблений. Зараз у нього є якийсь тонус. Ну що, ця терапія Резді-план йому також допомагає. Я бачу, наш маленький гість трішки втомився. Я думаю, ми відпустимо Павлика, його забере тато, а ми продовжимо з вами нашу розмову. Де до няні? Кажи, папа. Папа, сонечко. Пані Марія, на превеликий жаль, для українських діток із спинально-м'язовою атрофією шанс отримати дороговартісний укол, який, я нагадаю, коштує 2 мільйони доларів, залишається ефемерним, тоді як у багатьох країнах світу держава фінансує лікування діток із цим захворюванням. Скажіть, будь ласка, чи були у вас спроби достукатися до влади? Так, ми звертались в обласну раду, куди ми тільки не стукали, завдяки нашим волонтерам. І нам також багато підказують, куди стукати, до кого звертатись. На даний момент нам обласна рада допомогла Павлику, виділила кошти з їхнього бюджету 500 тисяч гривень. Також є депутати, які допомогли нам, ну так, скажімо, невеличкими сумами. Результат є, але на ту суму, яку нам потрібно зібрати, це дуже мало. Я знаю, що ви зверталися навіть до президента України. Так, звісно, ми звертались, ну, поки що нас не почули. Угу. Хвороба Павлика зібрала навколо себе дуже велику кількість волонтерів. Я думаю, зараз варто би було згадати і про них, хто ці люди, звідки вони і як вони знайшли контакт із вами. Волонтери – це дійсно люди, які я буду безмежно їм вдячна, тому що я цих людей ну, всіх не знаю, з усіма не знайома, є з якими я, звісно, знайома. Але це люди, які з дуже неймовірним добрим серцем, які дійсно нас не знають, почули про нашу таку ситуацію, про нашу нелегку долю і допомагають нам. І вони роблять дійсно дуже багато для того, щоб рятувати нашого Павлика. Це люди, я до віку буду їм вдячна, тому що вони дійсно дуже багато роблять для себе, для нас, для нашого Павлика, для того, щоб Павлик якнайшвидше отримав свій уколчик. Коли ви дізналися про хворобу сина, ви, напевно, самотужки збирали кошти, так? А як ці люди познайомилися з вами, маю на увазі волонтерів? Ми, коли починали цей збір, ми взагалі не знали, як ні пости писати, ні до кого стукатись, абсолютно. Ми пробували це чоловіковою сестрою Олею самостійно. Пости вона писала на початку, там, ми, ну, я не знаю, ми так якось почали це, не то, що спонтанно, ми там, ну, почули про цей уколчик, що діткам допомагає, почали цікавитись, звертатись. У Мукачеві нам сказала врачка, невропатолог, який, вам ніхто не подарує цей укол за 2 мільйони. Вам навіть не спінразу, не Резді-план вам ніхто не дасть. Може бути Резді-план, але це не факт. І коли вона це сказала, я попросила її, щоб написали нам, що моя дитина підлягає реабілітації. Вона казала, а для чого вам реабілітація? Вам не треба нікуди їхати, їдьте додому, нехай ваша дитина помре. Помирає. Так? І дійсно, я після того її ситуації, після, я там більше не була в цьому дійсно Мукачеві, тому що це дійсно, коли тобі кажуть, їй навіть не хочуть написати, що твоя дитина підлягає реабілітації. Чесно, якби не ті соцмережі, я б, може, так і сиділа вдома. Але я потім сиділи, читали, як там інші дітки з таким діагнозом, що потрібно таким діткам. Начали ми
шукати. І дійсно, коли що реабілітація ну, потрібна якнай... Якнайшвидше, так. Да, також, тому що ну, займатися дитиною, то треба. А коли врач каже, що ні, а чого ви каже, там простудити дитину, зараз коронавірус. Да? Волонтери, направду, дуже-дуже прикладають величезні зусилля для порятунку Павлика. Чи не щотижня вони організовують різноманітні акції, аби зібрати якомога більше коштів. Розкажіть, будь ласка, які акції були проведені і протягом якої вдалося зібрати найбільшу суму грошей? Ну, акції нам дуже багато принесли, поповнили копилочку Павлика. Це була акція «Купі зустріч», там дуже багато. Поповнилась купілочка Павлика. Також іде у нас зараз акцій ще дуже багато. «Подаруй кіндер, врятуй життя». Була у нас акція «Подаруй квіти замість життя». Зараз до нас під'єдналась фірма «Голландплам» Україна, де продають саджанську поміч Павлика також. Які ще акції були? Дуже багато було акцій. Дійсно, всі так і не запам'ятаєш. А що це була, пані Марія, за ситуація, коли після однієї з акцій таємний якийсь благодійник, який не захотів називати свого імені, подвоїв суму? Ну, це вже не так таємно, тому що це на початку було таємно, а зараз це вже не таємно. Це батьки, яким вдалося закрити збір. Це було вже так два рази, які батьки Кирюшик Андрашова закрили збір і допомогли Павликові, подвоїли суму, яку нам вдалося зібрати. Це нам вдалося на початку зібрати 1 270 000, по-моєму, тисяч. Вони нам цю суму подвоїли. І зараз також недавно, буквально дві неділі назад, також сім'я, суму, яку ми зібрали, це було 1 000 000. Також було 1 000 000 чимось, і також нам цю суму подвоїли. 1 200 000 там, ну, теж нам цю суму всю подвоїли. Також батьки, яким вже вдалося закрити збір, які вже отримали їхні дітки у колечко. Чи достовірною є інформація про те, що один раз на рік хтось із хворих діток із спинально-м'язовою атрофією має можливість виграти цей дороговартісний укол? Так, це правдива інформація. Ми також на початку не могли Павлика зареєструвати, тому що казали, що якщо він буде приймати Резідіплан, ми не можемо взяти його на лотерею. Потім ми якось нам вдалося, дякувати Богу, знайти врача, який Павлика записав на цю лотерею, але ця лотерея дійсно тільки до 2 років. Угу. Тобто, коли дитині виповнилось 2 роки, вони знімають вже потім із лотереї. Ще цікаво дізнатися, наскільки активні закарпатці щодо благодійності. Чи щодня ви отримуєте гроші на ваш рахунок? Можливо, розкажете, які це суми? Так, у нас не було такого, щоб нам ніхто не переслав. У нас були постійно кошти, так скажемо, перераховані на наші картки, на чоловіка, там, на мою. Або хтось так збирав і приносив. Такого у нас не було, щоб ми зібрали 0 гривень, так скажемо. Ні, такого не було. Зараз, на даний час, у нас дуже критична ситуація, тому що збір наш дуже так слабо, скажімо, йде. Дуже важко, коли ти бачиш, що на твою картку там поступила якась маленька сума. Зараз ми збираємо десь по 20 тисяч, 30 тисяч. Це дуже мало, я так скажу. Станом на сьогоднішній день, яку суму вже вдалося зібрати і скільки ще потрібно? Нам вдалося зібрати 42%, тобто ще потрібно... Як це? 58. 58, так. До якого часу це потрібно зробити? Ну, це потрібно зробити якнайшвидше. Якщо б нам вдалося зібрати ці кошти сьогодні чи завтра, то це було б саме... Найбільший подарунок. Так, тому що ми самі розуміємо, поки всі ці документи ще підготувати, щоб Павлик отримав уколчик. А час біжить, часу не залишилося. Не знати скільки того, що ти живе, ти лягаєш спати, ти думаєш, якнайшвидше зібрати ці кошти, щоб Павлик отримав уколчик. І ти прокидаєшся і думаєш, а ми сьогодні не зібрали. А ти не знаєш, яка інфекція, яка простуда може зараз підчепити, так скажемо, Павлика, і чи зможе він
перенести це зможе. Це страшно, це дійсно страшно. Пані Марія, я переконана, що ви обов'язково зберете цю потрібну суму грошей. Нагадаю, що це 2 мільйони доларів. Потім, яким буде алгоритм ваших дій? Ви полетите до Сполучених Штатів Америки, так? Ну, це буде залежати, де, як ми швидко зберемо кошти, тому що в Україні, я думаю, Павлику вже ніхто ніколи в коледжі це буде. Ну, будемо звертатись в іншу клініку, де найшвидше, щоб Павлик отримав коледжик. Тобто у вас зараз немає якихось напрацювань із якоюсь клінікою у Сполучених Штатах? Ні, у нас є, але де точно буде коледжик, ми ще не знаємо. Пані Марія, я дуже дякую вам, що ви сьогодні знайшли можливість побувати у нашій студії. Направду, мені сьогодні бракує слів. Я захоплююся вашою внутрішньою силою, бо не кожна мама зможе так швидко опанувати себе, зібрати волю в кулак і так відважно боротися за здоров'я свого сина. Я від усієї душі бажаю одужання вашому хлопчику. Я переконана, що попереду на нього чекає безтурботне дитинство, а на вас із чоловіком щасливе батьківство. Вірте в це. Все буде добре. Все буде добре. Шановні глядачі, зараз я звертаюся до вас. Протягом всього ефіру ви бачили на екранах своїх телевізорів реквізити для допомоги Павлику. Якщо завтра кожен із нас відмовиться принаймні від однієї чашки кави і перерахує гроші за неї на порятунок цього хлопчика, у нього є всі шанси на одужання. У цій ситуації кожна гривня відіграє роль. Пам'ятайте, робити добрі справи легко і приємно. Переконайтеся у цьому самі. Ну і, звісно, дякую вам за увагу. Бережіть себе, творіть добро. Побачимося рівно за тиждень.